Доброго дня, шановні. Шановні присутні, шановні пані та панове, шановні представники держав-партнерів та наші дипломати, представники України. А сьогодні я радий бачити усіх вас, бачити саме в такому складі, бачити у єдності, у готовності співпрацювати заради справедливого миру і повернення справжнього спокою міжнародним відносинам. Єдність зараз – найголовніший актив світу, бо лише єдність усіх, хто дійсно не погоджується з війною, здатна зупинити війну. Усі ви знаєте, що ресурси Росії, які можуть бути направлені на продовження і розширення агресії і терору, причому не лише проти України, доволі значні. Протистояти цьому наодинці вкрай складно. І теж вкрай складно наодинці примусити Росію до миру. Україна має найбільший у світі досвід перемовин один на один з Росією заради миру від 2014 року, коли почалась російська агресія, відбулись сотні раундів перемовин у різних форматах, і цей процес завжди призводив до обману з боку Російської Федерації. Свідками цього були, зокрема, і поважні міжнародні посередники. Зараз фактично не залишилось міжнародних норм, які Росія ще не порушила. Статут ООН, основні конвенції, безліч двосторонніх договорів із Україною та іншими країнами відкинуті божевіллям, яке царює сьогодні в Кремлі. Втім, ми все одно, мир повинен настати і повинен бути, що важливо, справедливим, щоб не відкривати дорогу іншим війнам. Позиція України в тому, що війна і недієвість міжнародних правил не мають стати новим нормально для міжнародних відносин. Суверенітет кожної держави, територіальна цілісність, всі елементи безпеки, починаючи від радіаційної та продовольчої, мають бути гарантовані. Україна запропонувала світу формулу миру, формулу чітких кроків, які можуть повернути дієвість міжнародному праву, передусім статуту ООН, та реально відновити безпеку для України і світу загалом. Сила формули миру у тому, що її пункти зрозумілі з точки зору безпеки, з точки зору справедливості для кожної країни на будь-якому континенті. І коли ми у єдності забезпечуємо реалізацію формули миру для України, це створить нову основу для відновлення порушеної безпеки та справедливого миру в усіх частинах світу. Шановні пані та панове, у червні цього року у Швейцарії відбудеться перший інавгураційний глобальний саміт миру, і лідери ваших держав вже найближчим часом отримують запрошення на саміт. Я дякую усім тим, хто вже допомагає готувати саміт, усім лідерам, усім радникам лідерів та дипломатичним командам, які роблять наближення миру реальним. Ми будемо вдячними кожному з вас, хто проявить зараз максимум своєї активності для сприяння результативній участі ваших держав на рівні лідерів в саміті. Це дійсно важливо і не тільки для України, щоб світова більшість була на саміті. Чим активніше світ буде зараз у відновленні справедливого миру для України, тим більш вірогідно, що інші у світі не стануть жертвами подібних агресій. Не груба сила має визначати, як влаштований світ, а статут ООН. І у єдності ми можемо змусити Росію визнавати міжнародне право. У червні на саміті ми почнемо узгодження перших основ миру. І запропонуємо загальне світове бачення, як мир повинен запрацювати. Саме тому кожен важливий, кожна нація, кожен лідер. Африка має бути представлена
почута при вирішенні глобальних справ і не лише у питаннях продовольчої безпеки. Стабільний, передбачуваний мирний світ – це такий світ, в якому ніхто не має можливості розносити насильство і хаос, зокрема країнами Африки. Росія саме це і розносить – дестабілізацію і біль. Саме тому ми всі однаково зацікавлені, щоб примусити Росію до миру і поваги до міжнародного права. Латинська Америка, цей регіон, має брати участь у вирішенні глобальних справ. Азія, Австралія і Тихоокеанський регіон, Європа, Північна Америка немає таких державних кордонів та природних бар'єрів, які б зупинили розповсюдження радіації. Немає такого народу, який просто змирився би з полоном чи депортацією людей ворожою державою. Немає такої нації, яка погодилась би з тим, що її міста хтось перетворює на руїни. Формула миру повинна спрацювати для всіх. Я прошу усіх вас допомогти тому, щоб світ був дійсно у єдності на саміті в Швейцарії. У нас є точна інформація від розвідки, конкретні дані, що Росія не просто хоче зірвати саміт миру, але й має конкретний план, як це зробити, як зменшити участь країн, як діяти, щоб миру не було ще довше. Ми поділимось з вами, шановні партнери, на рівні дипломатів, на рівні розвиток плани Росії, конкретні плани, конкретні пункти. Ми разом повинні цьому протидіяти, повинні працювати у єдності заради справедливого миру. Вдячний усім, хто допомагає і допомагатиме. Ще одне, про що зараз важливо сказати. Усі ви, працюючи в Україні, в Києві, однаково з усіма українцями, чуєте. Чуєте повітряну тривогу, сподіваєтесь на силу нашої ППО і бачите, як наші люди відновлюють життя після ударів. Російський терор можливий лише тому, що зброї та рішень для захисту життя у нас поки що менше, ніж у Росії здатності руйнувати. Я прошу вас поширювати в ваших країнах правду про війну, про російський терор, а також допомагати посилювати нашу ППО. Усі ви знаєте, якими ефективними є Петріоти, Айріси, Насамси, Хоки та інші сучасні системи захисту неба. Вони потрібні зараз тут, в Україні, в Харкові, в Дніпрі, в Одесі, на Донбасі, на інших містах, які зазнають російських ударів. І кожен лідер, і кожна держава, і кожен посол, які допомагають нам із ППО, які допомагають нам з ППО зараз, є не лише рятівниками життя, але й тими, хто зменшує російську спокусу воювати. Чим менше Кремль досягатиме терором, тим більше вони будуть зацікавлені в пошуці миру. Ми маємо змусити Росію до цього. Всі разом. Я дякую усім вам, чиї лідери будуть в Швейцарії на саміті миру. Слава Україні! Дякую.